Ну, а ми йдемо далі. У нас наступні поєдинки внутрішнього чемпіонату. Зоря приймала Маріуполь. Поєдинок, який дуже важливий, тому що Маріуполь почав підтягуватися і почав створювати проблему Зорі вже в боротьбі навіть не за третє, а навіть за четверте місце. Ну, тобто там йде серйозна боротьба, а Зоря не могла виграти. Довгий час не могла виграти. І я вам хочу сказати, навіть у цьому поєдинку були достатньо серйозні проблеми. Незважаючи на те, що Зоря почала краще, от Юрій, в двох футболістів він там розбив, Олеже. Мог забивать в этой ситуации, просто не попал в ворота. Вратарь бы уже не помог своей команде. Заря действительно очень хорошо начала поединок, прессинговала. Но потом вот эта нелепая ошибка и вот этот мяч немножко выбил их из колеи. Было видно какая-то растерянность после вот этого пропущенного мяча. Надо отметить, что ошибся Гордиенко. Но он играл не на привычной позиции, играл центрального защитника. Такой эксперимент неудачный, но потом реабилитировался. Не, ну Маріуполь. Маріуполь, подивіться, мала забити другий, і я думаю, що там були б вже ну, достатньо серйозні проблеми у Зорі. Зоря не відчувалася якоїсь такої впевненості. От я вам хочу сказати, що я би хотів порівняти, Сергій Миколаївич, з Ворсклою. Знаєте, коли ну, вже програвали, ну вже нема що губити. Просто нема що губити. Футболісти іноді вони вже просто ну, вимикають в себе якусь певну відповідальність, не просто намагаються грати в футбол. Таке буває? Ну, абсолютно. Ви знаєте, після першого тайму в мене не вірило, якось так думаю. І в мене така думка була, що реально Зоря ну, в такій якійсь кризі. І ви знаєте, в мене не було впевненості. Але завдяки цьому хлопцю, якого звати Артем Громов, ви знаєте, на сьогоднішній день, це, як на мене, це лідер, душа цієї команди. Віддав він передачу, результативну передачу він віддав на Юрі, тут дуже здорово віддав, і Юрій розбрався. Мені здається, що віддавав глибше, ні? Ні. Ну, таке впечатлення, що так, але я думаю, зряче давав проникаючий пас. От Зорі в цій грі потрібен був якийсь імпульс, тому що якось успокоїлись, якась обреченість почала просматриватися в діях футболіста. І от цей пас і гол, він стрепенув команду. Он дал тот импульс и ту энергетику для команды, которая потом уже просто дожала Мариуполь. Бачите, что показывает Юрий тут це Яворському, что он засветило ему солнце, он там чего-то не побачив. И вот бачите, пішли моменты. Пішли моменты, Мариуполь навпаки. Мариуполь сів, присів. Мариуполь дуже невдало зіграв проти Шахтаря. І знаєте, от такі от матчі, коли ну, вони все-таки не можуть пройти безслідно. Ну не можуть. Разниця в фізичному стані зразу бросила в глаза. Коли ти психологічно граєш, ти ж розумієш, що ти граєш таку гру на тижні, як проти Шахтаря, як Маріуполь-Шахтар, то все-таки... Собратися потім тяжело. Ну дуже складно. І от подивіться, тут ніби простий гол. Ми дивилися. Були ми вопроси, були на 90% впевнені, що тут було положення поза грою. Вопроси були по тому м'ячу забитому. Забив Гордієнко, він навіть не тішився, тому що він розумів, що він привіз перший гол, а для нього було важливо це забити, цей м'яч. Дивимося. Дивимося. М'яч, не було він, руки тут. Не було руки, ні, м'яч. Руки абсолютно... І положення поза грою так само не було. Віддати належне Лайсману, який взяв на себе таку відповідальність, молодець. Тут, ну, не побоявся. Да, не, ну, нічий не результат казати. Був. Ну, тут треба, знаєте, похвалити Лайсмана. Ми інколи критикуємо, але тут віддати належне молодець, що настільки був впевнено, як в трансляції показували. Іноді вони перестраховуються в таких ситуаціях. Червона картка. Ну, як на мене, от відверто, Ігор Степанович, як на мене, тут жовта. Чому? Тому що боротьба, він два чоловіки. Да, тут Кирюханцев, дійсно, ну, тут поруч був футболіст. Ну, жовта 100%. Розкажу, чому. Давайте. Зараз немає потрійного покарання. Якби він добіг до штрафного майданчика і впав, пенальті і жовта. Він не добіг до штрафного майданчика. Боротьба. Серйозно, тому що Яворський ще був. Поруч був. Тут не фол останній надій. Біжав Яворський. Сілас пробив на силу. Гальчук стояв насмерть в цій ситуації, відбив м'яч. Ну, і далі вже Зоря, граючи в більшості, ну, от подивіться, хороший пас від Юрія. Це, здається, Яворський. Ну, так, вони вже приречені були. Ну, Караваев должен сам забивать. Ну, молодец, что дальше на Громова продлил. И Громов не выключился. Радость Громова. До конца добежал. Вот, казалось бы, мог бы остановиться. Но нет, поддержал атаку и вторым темпом забил такой мяч. Нужный, бачите, важный. Радість. Радість Громова, який віддав дві результативні передачі, забив м'яч 3-1. Десь потроху Зоря вилізла з даної ситуації. Юрій Вернедуб, до речі, після гри, я сказав, що він поїхав в лікарню. Не поїхав в лікарню, збиралися його госпіталізовувати. Ну, він все-таки попросився додому, прийняв ліки і поїхав все-таки додому відпочивати. І замість нього говорив Олександр Грицай. Давайте послухаємо, що говорили взагалі учасники цього поєдинку після матчу. Второй тайм неудача мы провели, и скажу откровенно, стыдно за второй тайм. Получили первый гол с простейшей детской ошибки, но
молодежи свойственно ошибаться, но другая ситуация, как мы на эту ошибку отреагировали. После пропущенного мяча надо было еще больше, скажем так, организовать, еще больше сконцентрироваться. Счет был равный, но после пропущенного мяча, конечно, у нас были не, скажем, моменты, когда мы не дорабатывали, прежде всего, в организации, в обороне. Пан Грицарь сказав, що у вас була на підвищених тонах розмова у перерві. Дійсно так було? Юрій Ніколаєвич, звісно, підтримав нас, можна так сказати, немножко на повищених тонах, щоб ми зібрались, то всі зайшли і голову опустили. Вот. І я вважаю, що це нам допомогло, то, що Юрій Ніколаєвич чуть нас стряхнув, можна сказати, і ми вийшли настроєними на другий тайм і поміняли в другу сторону матчу. Так закривалося, я так розумію, Юрій Миколайович говорив футболістам нічого, ні з ким не спілкуватись, нічого не говорити, настільки були сконцентровані на роботі. Да, зараз вирішили, що все-таки, мабуть, поменше слов, а більше діла. Так. Що допомогло переламати гру сьогодні? Я думаю, все-таки віра, мабуть, в команду, плюс характер. А Юрій Вернидуб після гри, нам вдалося з ним зв'язатися, він все-таки підтвердив свою обіцянку, що якщо Зоря буде третьою, то він в прямому ефірі виставляється, так що ми готуємося до якогось такого банкету, ще, правда, до цього далеко, тому що ну, ми бажаємо успіху так само і в Орсклі, щоб все вирішилося в чесній боротьбі, ну а Юрію Миколаївичу ми передаємо велике вітання, швидше одужати, в нього дуже важливі поєдинки попереду. Громов! Олеже, Громов! Сергей сказал про Громова. Вы про Громова. Да, Громов – это человек, который в команде дает скорость. И как только это перестало скорость быть, и он, и Караваи, сразу проблемы пошли у Зари. Поэтому это по натуре человек-лидер, который может и завести команду, и, что самое главное, собственным примером повести ее вперед, вот как в этой ситуации. Отдал этот пас, этот... проникающий, который стал той отправной точкой в этой игре. Потому что какая-то обреченность была, она просматривалась. Поэтому вот переоценить таких футболистов, ну, цена таких футболистов очень высока в команде. Я бы отметил вот той настрой, да, вот как он в відборі спрацював. Ну, то це було видно, що він заряджений на боротьбу. Да, тут цей м'яч – це якийсь елемент випадковості. Ну, але... там треба бути. Да, да, я погоджуюсь з вами тут. Знаєте, от там треба відібрати, але там ви... треба бути, там треба добігти, знаєте, правда? Олеже. Ну, були великі проблеми у Зарі от, з реалізацією в останніх матчах, не забивала команда. Я зв'язую це з тим, що і Громов, і Караваєв, і Юрій, вони були не похожі самі на себе. Вони не проявляли свої кращі качества, відсюди були і всі проблеми. В цій грі вдалося, хоча і не в першому таймі, але потім вже... получилось показать эту скорость. Вот мы видим, как выбегают, на каких скоростях, а это уже дополнительное время. Но я думаю, где-то сами футболисты уже завелись на себя немножечко, потому что ну, нельзя в такой ситуации вот так ну, проигрывать, как было до этого. Они разумели, что, так бы мовити, ничья в сегодняшнем матче, бо поразка, це вже можна було ставити хрест на їхніх амбіціях. Бронзова надія. Це абсолютно погоджуюсь. І віддати належне футболістам Зарі, знаєте, в тому, що у них абсолютно нічого не складалося. Перший тайм ніякий, другий тайм, дійсно погоджуєш приреченість. І от, знаєте, така, я не скажу, що вся команда, деякі не всі футболісти так вірили. Ну, мені досвідчені. Да. Повинні бути досвідчені. Але Грому молодець віддати належне йому взяв. Він, я ж кажу, мене, те, як він відібрав той м'яч перший, коли, як він пішов отак, от він цим прикладом, знаєте, завів, так би мовити, свою команду і абсолютно ну, заслуговує на перемогу.